Доброго ранку, друзі. Добрий день, в кого день. Я вибачаюсь перед усіма за те, що я взагалі такій темі присвячую будь-який ЕТР. Але боротьба наша, вона йде по всім фронтам. І треба ставити крапки, коли їх треба ставити, на мою думку. Відносно Юрія Касьянова, Юрій Касьянов відповів на мою пропозицію відносно того, що я вважаю, моя честь була споплюжена цією людиною, і лаятися, вести якісь розборки, обливати брудом – це просто воно ні до чого не доводить. І я запропонував цій людині згадати, якщо в нього є якась офіцерська честь, бо він вчився в військовому училищі, також як я морському, він сухопутному. Я визвав його на справжню дуель, абсолютно на рівних правах. До речі, він вищий в мене, трошки навіть вага в нього, здається, трошки більше, ніж в мене. То в нього навіть є переваги. Фехтувальником я не є. Не знаю, чи пан Касьянов є фехтувальником. До першої крові, що означає, ніхто нікого не збирався вбивати. Але я запропонував це зробити в якійсь вільній країні. Можна привезти секундантів, зрозуміло, в Європі, щоб пану Касьянову сильно на гроші не витрачатися. Тобто я на себе брав би навіть більше витрати, але я потребую сатисфакції. На що пан Касьянов відповів, що зі мною можна битися лише на яких, як я розумію, якісь там ці шампури чи щось таке, що подають в ресторані. Якщо пан Касьянов не розуміє, що він зробив, то я поясню. Вам, пан Касьянов, чесна людина, зробила виклик. По-чесно. І ви на цей виклик відмовили. Ви є боягуз, якщо ви цього не розумієте. І я хочу пояснити деякі речі, які ви розповсюджуєте, і мені... Спочатку я дивувався, а тепер я перестав дивуватися. Бо коли я бачу перед собою боягуза, я також здатний роздивитися обмежені розумові здібності. Тому що я бачу, що ви, пан Касьянов, оперуєте речами, яких взагалі не існує. Ви кажете, наприклад, про якусь секретність Конгресу, а ніякої секретності абсолютно не було, і ви це прекрасно знаєте. А якщо ви цього не знаєте, це означає, що ви не вивчили матеріал і зробили поверхневі висновки. Джаджінг, тобто судячи по тому, що ви мешкаєте все життя в Україні, і я точно знаю, останні 4 роки після того, як почалися бойові дії на Сході, ви мешкаєте в Києві, і ви ще не спромоглись вивчити і застосовувати мову титульної нації цієї країни, я погоджуюсь тут з лідером групи Воплі Водоплясова з тим, що я бачу перед собою людину з обмеженими розумовими здібностями. Саме ці обмежені розумові здібності змушують вас бути невпевненим собі і шукати собі хазяїна. Це так, ну, будь-яка, наприклад, вовк, він незалежний, в нього, вовку не треба хазяїн. Вовк, він іде в ліс, іде в поле, і вовк ногами своїми іклами, він знайде собі здобич. А от собака, якщо собаку, свійську тварину, випустити на волю, вона там може померти. Вона без хазяїна не може. Тому я бачу вас невпевненістю, і що без хазяїна ви, пан Касьянов, не можете. Ви у нас орденоносець. Ви у нас орденоносець з нагородною зброєю. Вам подарували, може, дозволили придбати, але дали вам бумажку про те, що ви маєте право володіти автоматом Калашникова, модернізованим, да, калібру 7,62. І ви кажете, що це не має ніякого значення. Ну, може, це не має ніякого значення. У мене питання, скільки ворогів української нації ви з цього автомата вбили? У мене конкретне питання.
Бо ви також розказуєте про мої колчаковські фронти. Ви мене порівнюєте з Остапом Бендером. Причому я не знаю, може ви розумові здібності вам не дозволили прочитати книжку в першій редакції Ільфа і Петрова, яку хотіли в Радянському Союзі заборонити. Авторів хотіли, до речі, знищити, поки за них не вступився Сталін, тому що Сталін дуже товаришував з радянським письменником Катаєвим, завдяки котрому цей рукопис взагалі побачив світ у вигляді першого видання. Остап Бендер, якщо хтось із-за свого розумового розвитку обмежено не зрозумів, це є позитивний герой цього роману. І інші герої цього роману, порівнянні з Остапом Бендером, є більш брехливими, більш боягузливими, більш нікчемними. І Остап Бендер, до речі, абсолютно ніде не порушував ніякого кримінального кодексу і дуже поважливо до нього відносився великий комбінатор. Він є позитивним персонажем цього роману. Ну, тупі совки, вони так і не зрозуміли. І порівнюючи мене з Остапом Бендером, ви робите мені комплімент. І коли ви називаєте Конгрес, перший національний український конгрес, союзом меча та Урала, ви просто демонструєте свою нездатність зрозуміти щось більше, ніж ваші розумові здібності. Коли ви розказуєте, що він був секретним, а секретним ніяким він не був, були заходи безпеки, ну так ви ж теж з автоматом їздите на мінібусики на передову, правильно? Дуже сильно зачепили мою честь, коли ви почали розказувати, який я воїн, порівнюючи мене з персонажем дуже поважаємого мною українського походження класика літератури Булгакова. Ви порівняли мене з Шаріковим, як я розумію, коли ви почали казати про колчаковські фронти. Ви принижуєте людину, ну, те, що радянські люди роблять, навіть не задумуючись. І ви вважаєте це нормальним. Ви потім це пояснюєте тим, що Ташбаєв про вас розказує, про ваші зв'язки з Порошенко і Аваковим. Ви навіть такий хитрий ход зробили. Бо я, наприклад, точно знаю, що ніяких, до Порошенка відносин ви не маєте. Ви його постійно критикуєте, його і Муженко. Ви обрали собі таку мету. І жодного слова критики на адресу Авакова чи Народного фронту від вас не чутно, на що я колись звернув увагу. Ну, то таке. Ви розказуєте, що Ташбаєв про вас щось розносить. Ташбаєв про вас нічого не розносив. Вам треба просто піти і почитати Ташбаєва стрічку. Ну, ви не звикли, у вас обмежені розумові здібності, я це вже знаю. Ви не звикли спочатку вивчити матеріал, а потім робити якісь заяви. Бо так роблять нормальні, сучасні, цивілізовані люди. Ви не є цивілізованою людиною, ви є динозавром радянського періоду, ви є дикуном. Так от Ташбаєв останній раз про вас згадував, здається, півтора року тому. Останній раз, що я взагалі про вас згадував чи щось там читав. І це сталося в той момент, коли була якась резонансна подія в Києві, і весь Київ був заполонений поліцейськими нарядами і нарядами Нацгвардії. Шукали, здається, якогось вбивцю. І я пам'ятаю ваш пост, як ви написали про те, який поганий Порошенко, що він не дає нормальним людям проїхати, що це все фейк, що от в мене лежить там автомат, і ніхто його там не знайшов і не побачив, і все таке інше. І я на це зробив вам зауваження, що взагалі поліція, підрозділи поліції і Національної гвардії, вони не Порошенку підзвітні. І командує імені Порошенко, ім командує пан Аваков, ваш протеже. На що ви образилися і щось там сказали на мене негарно. Я просто звернув на це увагу. До цього ще раз у нас була з вами словесна перепалка. Це було, коли така людина, такий волонтер, як ви, такий ворог, ну, судячи по постам, судячи по позиції вашій політичній, такий ворог руського миру, чомусь обурився блокаду ахметовських ешелонів з так званих ЛНР, ДНР. Ви, пан Касьянов, зробили усе, щоб споплюжити цю ідею, щоб принизити цих людей, активістів громадських, ветеранів бойових дій, до речі, теж орденоносців, які вбивали ворогів по-справжньому, не так, як ви.
І ви цих людей називали маргіналами, бомжами, ким там, екстремалами якимись, ким завгодно. Ви з усіх сил чомусь повністю пішли напроти свого світогляду, який ви всім показували, як ви проти руського миру, як ви проти корупціонерів, як ви проти обману українського народу, як ви за нову, сучасну, незалежну Україну. Розумієте, слова це одне, а дії, коли не відповідають словам, то тут виникає підозра або дуже обмежених, занадто обмежених розумових здібностей. Ну, вам вдалося поступити в це військове училище, навіть його закінчити, то я не думаю, що вони вже настільки у вас обмежені. Або в таємній змові з одним з олігархічних кланів. І я думаю, що у вас саме така змова відбулася. Я вам зробив тоді зауваження, і я пам'ятаю, що після цього, саме після блокади, наші відносини з вами, бо я завжди вас лайкав, завжди вас поширював, завжди підтримував у всьому, своїми коментарями, своєю діяльністю, своїми грошами. Тепер про гроші. Грошей я вам особисто не давав, але деяке снайперське обладнання я привозив в фонд, який ви є засновником чи співзасновником, який називається «Армія СОС». В тому числі досить дорогі лазерні дальноміри, які фірма Леопольд, хто цього не знає, це майже як Карл Цейс, це дуже дороге обладнання. І це йшло снайперам на фронт. Про свою діяльність в Вашингтоні, про той фронт я вам розказувати не буду, бо радянська людина з обмеженими розумовими здібностями, вона лише вважає воїнами лише тих, хто брав зв'язку гранат і лягав під танк. Всі інші для них не воїни. То я на цьому питанні зупинятися зараз не буду. Я хочу вам сказати, пан Касьянов, що чия б корова мичала, а ваша б мовчала. Тому що без мене, без Рустама Ташбаєва чи Рас Алташ, як завгодно мене називайте, до речі, крайового командира закордонних частин УПА. І це звання я сам собі не присвоював. Це звання мені надав Конгрес. Якщо ви це не знали, я поясню. Так от, завдяки такому, як Рустам Ташбаєв і сотням тисяч інших людей, ви стали, пан Касьянов, взагалі відомим. Ви взагалі виповзли на Фейсбук і взагалі ви набрали 71 тисячу підписників, якщо ви це не розумієте. Не було б Рустама Ташбаєва, не було б сотні тисяч таких людей, які роблять додаткову вартість, заробляють на цьому гроші, які є їх приватними грошами. І ніхто не має права на ці гроші зазіхати. І вони беруть ці свої приватні гроші від себе, від свого сімейного бюджету, від своїх дітей, від своїх жінок та наречених, відривають, щось на них купляють і вам передають, то це вони вам нічого не повинні. Це ви повинні тим людям. Тому я вам дуже сильно пропоную закрити свого рота, коли ви починаєте критикувати дії або особистість Рустама Ташбаєва. Тому що Рустам Ташбаєв є вашим спонсором, а ви спонсором Рустама Ташбаєва не є. Ви отримували матеріальні якісь valuables, цінності від Рустама Ташбаєва і, повторюю, сотні тисяч таких, як Рустам Ташбаєв. Як за кордоном, на який ви наглості набралися рот відкривати і щось казати, хто там де за кордоном. Бо саме за кордон, за статистикою, дав 80% волонтерської допомоги, якщо хто це не знає. Саме діаспора дала шалену частину волонтерської допомоги. І на цій волонтерській допомозі ви, інші люди, такі як, наприклад, Бірюков, ви стали відомими людьми. Без нас, про вас ніхто б так і не знав. І ви вирішили, я розумію, ви не на Колчаковських фронтах були, ви на справжніх були. Чомусь ви вирішили не сидіти в окопі і виконувати накази командирів, а чомусь ви вирішили на бусіку їздити туди-сюди. І те, що ми, такий як я, вам даримо, це був подарунок наш вам. Ви це привозили на передову. Тому, будь ласка, серйозно, ви просто, я вважаю, попутали рамси, береги, чи там нюх загубили, чи як це правильно називається. І я вам рекомендую повернутися в справжню систему координат. Я є вашим спонсором, і будь ласка, закрийте рота.
ви не маєте жодного морального права взагалі щось мені казати. Треба було не приймати. Треба було сказати: пан Рустам Ташбаєв, ми вашу допомогу приймати не хочемо, не можемо, тому що ви там не відповідаєте якимсь нашим якостям. Я такого від вас не почув особисто, коли ми з вами зустрічалися прямо біля приміщення армії СОС. І чомусь дівчата, які в армії СОС, вони якось скромно себе поводять, роблять свою роботу, і жодного кривого слова я від цих людей не почув. А от від вас я чомусь почув. Далі, щодо воїна. Я хочу поставити тут теж крапки над «і». В українській мові є така буква, в російській такого немає. Пан Касьянов, я розумію, що ви українську, ну, може, там розумієте, але ви її не використовуєте. Щодо воїна. Воїн, справжній воїн, бо ви там про Колчаковські фронти, щось про Шарікова, я так розумію, про так званого командира УПА, який там присвоїв собі звання УПА, там поплюжить взагалі назву УПА, і все таке ви це все розгоняєте. За справжнім воїном посилають два наряди поліції, два наряди мусорів, вдягнутих бронежилети і озброєних АКСУ. За мною посилали два наряди, щоб мене вкрасти з Майдану. Коли ви розказуєте, який ви воїн, який я воїн, і ви розказуєте, що ви були на Майдані, а я не був, пан Касьянов, ви вийшли на Майдан, коли там вже стояв натовп людей. А я вийшов на Майдан перший. Це, якщо ви не розумієте різницю, то я вам її пояснюю і роз'яснюю на пальцях, бо я розумію, що у вас обмежені розумові здібності. Я вийшов на Майдан один, коли там нікого не було. Я взяв весь цей вогонь на себе, і як результат моїх акцій і моєї відповідальності, більш ніхто, хто мене підтримував, а було від 5 до іноді там 180 людей збиралося, щоб послухати якісь промови, ніхто фізично не постраждав. Постраждав я єдиний. Чому? Тому що я воїн. Я як командир, нехай це був дуже маленький загон, я взяв відповідальність пан Касьянов на себе. Воїн, він пропонує дуель, тому що в нього є честь воїна. Сикло мусорське від такої дуелі відмовляється. Ви, пан Касьянов, своїми орденами і нагородними калашниковими там, чи пістолетами, чи що там у вас є, ви є сиклом мусорським. Ви є мусорське сикло. За воїном присилають два наряди поліції, озброєних до зубів в бронежилетах. За мною їх присилали. Я є воїном. За вами, мусорським сциклом, ніхто цього не прийшли. Ви на колінях, на карачках приповзете при першому ж виклику. За вами, ну, таких не треба робити. Мене, воїна, справжньо, везли катувати і вбивати 5 людей. 5 людей треба було, щоб воїна вбивати і катувати. А не одного, як я вам запропонував. Я вам запропонував одного, мене. Один на один, як це прийнято у справжніх воїнів. Но один з нас є воїн, а другий з нас є мусорське сцикло. Мусорське сцикло і його хазяєва, вони звикли, що треба, щоб було 5 на одного. І в моєму випадку, в випадку справжнього воїна, мене 5 тримали, крутили, били і, до речі, щохвилини перевіряли, чи не розпустив я кайдани, да? Щоб мої руки не були вільні. Дивилися, щоб воїн, щоб, ну, якісь шанси не прирівнялися. Розумієте? Тому, коли ви починаєте про якісь колчаковські фронти мені тут впарювати, на моїх фронтах ви не були. Ви були в Лівії в 10-му році, 8-му році? Не були. Що ви парите? Що ви розказуєте? Ви там знаєте, де я був, що я робив? Ви нічого не знаєте. Ви пан мусорський сикун, який без хазяїна собачка нічого не зробить, ви зараз гавкаєте на вовка. Ви гавкаєте на вовка. До того ж, вовка, який в будь-який момент може взяти зброю в руки і піти вбивати оціми ручками, вбивати ворогів України. А ви вбивати можете лише, якщо вам дозволить хазяїн. Тому, собачка, не гавкай на вовка. Бо вовк прийде і собачку на шматки порве. І вовка будуть оточувати такі ж вовки, які від тебе, собачки, відрізняються тим, що вони вовки. А орденів в них буде навіть більше, і калашникові в них будуть, і якщо треба, і нагородні, і все, що завгодно. І в окопах вони провели побільше за тебе часу. Зрозуміло, да? Тому
мусорське скло, я тобі рекомендую. Я перехожу на ти, тому що, ну, скажімо так, посередині цього етеру, той кредит довіри, який я тобі надав 4 роки ще тому, ти його вичерпав, його більше нема. Я тебе не поважаю, ти є моська, ти є шавка, ти є собачка, яка тільки гавкати може. І знову дивний якийсь варіант. Ніхто тебе 1,5 року не чіпав, і активізувався Народний фронт, активізували всі джерела, як за кордоном, так і в Україні. І чомусь тобі заманулося щось проти Рустама Ташбаєва, якого 1,5 року він тебе не чув, а ти його написати. І при цьому ти пояснюєш, що Ташбаєв десь ходить і щось про тебе розказує. Ти занадто маленька моська, щоб Ташбаєв переймався і щось про тебе розказував, і ходив там, і всім цим займався. Це ти там з цими Олєшками, дзиндзями, ото ти з ними там тусуйся, цими, хто там ще, там цей Криля Фенікса, да? Всі ці великі, великі діятелі, великі лідери громадської думки, які дозволяють, щоб ветеранів війни ставили на коліна. Ташбаєв був досить спокійний, не істерив, слюнями не забризував камеру, да? Нікому не погрожував, нікому не кричав, поки не поставили на коліна ветеранів війни. Поки на коліна не поставили ветеранів Дебальцева, ветеранів іншого цього котла. З нагородною зброєю, справжніми, а не фейковими орденами. Коли їх поставили на коліна і коли моськи на кшталт Касьянова не сказали з цього приводу не слово, а головне не те, що не сказали не слово, а пальцем не поворухнули, то Ташбаєв прийняв рішення, що він бере, викликає знову вогонь на себе, бере таку відповідальність і очілює цей рух, який повинен зупинити зухвалих уродів, якими є твої хазяєва. І що б ти там не писав, що б ти там не придумав, які пасквілі радянські в цьому радянському стилі телеграфного агентства Радянського Союзу ти не писав, бо ти більш нічого не вмієш. Ти більш нічого не вмієш. Люди, вони бачать, де правда, а де кривда. Мені саме смішно було, коли в твоїх коментарях хтось написав: а этот Ташбаєв вообще українським язиком хоча б розмовляє? Це пише якесь одоробло, яке саме ним не розмовляє. І це вони хотіли знайти якусь ще одну ознаку того, що Ташбаєв агент Кремля. Коли ти, падло, головате, моськати, пишеш про те, що Ташбаєв когось роз'єднує і поплюжить національно-визвольний рух, це не тобі казати. Тому що ти взагалі навіть не є частиною цього руху. Ти взагалі є посіпакою аваковського режиму, тиранії над народом України. Ти є моською, ти є ніхто. До національно-визвольного руху ти взагалі не маєш ніякого відношення, щоб щось оцінювати або щось казати. Власне, це все, що я хотів сказати. Хочу всіх привітати, хто мене зараз дивиться. А не треба думати про якісь конспірації глобального масштабу, що хтось намагається розсорить, да, як ви там російську мову пишете, бо я бачу українську мову, люди, в них розумовий розвиток все ж таки вище. Вони хоча б дві мови знають. А ті, які російську мову пишуть, вони: а вам не кажеться, що хто-то, да, хоче там всіх розсорить? От не можна розсварити тих, хто не є союзниками в боротьбі. Я займаюся об'єднанням, і я запропонував алгоритм. І я навіть не претендую на лідерство абсолютно. Це те, до чого вони звикли, і в цьому вони мене звинувачують. Шановні, я не є командиром УПА, хто цього не розуміє. Я є затвердженим конгресом, першим національним українським конгресом, на який могла потрапити будь-яка чесна людина і проголосувати ні, якщо він не згодний з моєю кандидатурою, наприклад, а моя посада і моє звання було проголосовано одностайно, якщо хтось цього не знає. Нічого я собі не присваював. І командиром УПА я не є. Я є краєвим командиром закордонних частин УПА. Я займаюся розбудовою підтримки діаспори національно-визвольному руху в Україні, який ще не вмер і який ще, я вірю в те,
вийде на рівень справжній і відстоїть правду та справедливість. Я є очільником закордонних частин УПА. Те, що буде розбудовуватися в Україні, називається УНА, Українська національна армія. І головний командувач УНА буде саме з українців, які мешкають на території України. І я думаю, що це буде один з командирів 5 територіальних легіонів, який заплановано створювати. Поважна особа, абсолютно справжній воїн, абсолютно ветеран бойових дій, я в це вірю. І ця людина очолить усе. Ташбаєв лише намагається допомогти, і Ташбаєв лише запропонував алгоритм, а тепер увага, дій. Не пасквілі в Фейсбуці, не лайна і бруду за радянською звичкою, бо звикли НКВДшники, привчили лайно і бруд, щоб легше було висмокнути одного і знищити. А дій. Я запропонував план дій. З цим планом можна погоджуватися, приймати в ньому участь або не погоджуватися, а обговорювати. Особистість Ташбаєва до цього плана не має ніякого відношення. І ті, хто обговорюють особистість Ташбаєва, це є люди нерозумні, це є люди або просто дурні, або посіпаки цього режиму. Ташбаєв не претендує ні на яке лідерство, ні на якого броньовика мені не треба. Я вам не Каплін, я вам не Бірюков, я вам хто там ще з якими амбіціями. Я себе ніколи не пропонував на посаду президента України або прем'єр-міністра України. Я нічого не пропоную, окрім того, що я знаю, що я здатний це зробити на 5 балів або 12 балів. Скільки там в вашій школі зараз балів? Зрозуміло? І звинувачувати мене в тому, що ви бачите в своїх мріях таємничих, не треба. Бо я не ви. Ви мене посіпаки і моськи. Просто не знаєте. Ви порівнюєте мене з собою, ви мене принижуєте це. Я дякую всім за увагу. І я думаю, що зрозуміло, хто є воїн, а хто є справжнє мусорське скло. Дякую.